Переговори американських конгресменів щодо бюджету зрушили з мертвої точки. Демократи та республіканці в один голос говорять про величезний прогрес. Проте визнають, до остаточного порозуміння ще далеко. Через це зустріч президента Обами з лідерами обох партій відклали. У Білому домі хочуть дати законодавцям трохи більше часу. Скільки саме, не уточнюють. Містере президенте, між мною та лідером республіканців триває плідний діалог. Я налаштований оптимістично і сподіваюсь, що вже цього тижня ми досягнемо консенсусу. Уряд відновить роботу, а всі державні рахунки будуть оплачено. Схожі заяви вже лунали з вуст політиків. Однак цього разу конгресменам варто поквапитися. Державні установи не працюють з початку жовтня. А вже 17-го числа країні теоретично загрожує дефолт.